Припинити право користування землею, що знаходиться під церквами Української православної церкви Московського патріархату. Такий проєкт рішення зареєстрували сьогодні на сайті Сумської міськради. Автор документу – депутат від партії «Європейська солідарність» Володимир Чепік. Для мене це ФСБшна структура, тому я виступив з такою ініціативою. Де гарантія того, що на сотні чи в будь-якій церкві Московського патріархата зараз не сидить коригувальник або інший якийсь ДРГ-шний розвідник, який буде вбивати наших хлопців вже безпосередньо в нашому українському місті. Тому юридичний аспект цього проєкту рішення мене цікавить, але головне, щоб кожен ворог знав, що ми їх знаємо і їм не місце на нашій землі. За словами депутата, питання підняла громадськість міста. Мова йде про ділянки під 12 церквами на території Сумської громади, говорить Чепік. Землі, зазначає він, знаходяться у постійному користуванні релігійних громад. Подадуть відповідні чиновники, представники органів місцевого самоврядування в реєстр, і з реєстру, сподіваюсь, буде прийнято рішення і виведуть з реєстру, що ці ФСБшні структури мають право користуватися цією земельною ділянкою. Керівник прес-служби Сумської єпархії Української православної церкви Георгій Тарабан коментувати проєкт рішення не став. Телефоном пояснив, що готується до богослужіння. Конкретних термінів, коли надасть відповідь, також не назвав. Події, що відбуваються сьогодні навколо релігійних громад, є політичними, говорить політологиня Адріана Костенко. Війна не закінчилась, але вже почалися якісь певні процеси в напрямку того, щоб подивитися суспільну думку, побачити реакції, грати на цих емоціях, на цих питаннях. Тому що якби насправді хотіли вирішити, то трішки би іншим шляхом йшли через дискусії, через обговорення громадське, через обговорення з релігійними громадами, відверто, через діалог з релігійними громадами і не створювали додаткових певних ризиків стосовно нестабільності всередині суспільства. Тепер документ мають розглянути на сесії міської ради 27 квітня. Діана Крахмата, Валерій Коваленко, Андрій Крамченков. Новини Суспільне. Суми.